Дніпрі відкрили меморіальну дошку на честь польського поета Юліуша Словацького. Сьогодні більше дізнаємось про цю подію, тому що запросили до нашої студії ось Павла Скурського, голову обласної громадської організації «Центр польської культури імені Кароля Войтили». І ось якраз можна, пане Павло, дізнатися від вас, як же відбулось відкриття цієї дошки, що потрібно було і для українців, і для поляків, і що ця подія дасть нам усім. Тож, раді вас бачити. Добрий день. Добрий день, Юлія. Я дуже дякую за запрошення. Я вам задзвонив, що ви відреагували на цю подію. Тому що ця скромна праця нашої організації і моя ініціатива, вона дійсно зараз відгукується, має відлуння, що це подія в місті. Тому я хочу дуже подякувати всім, хто мав відношення до цього. Було дуже багато, був шлях пройдений, який потрібно пройти. І саме головне, що міська влада сприяла цьому, не було ніяких заперечень. Тобто я дуже задоволений тим, що ми пройшли всі ці етапи. І дуже я хочу подякувати і пану Холоду, ректору Академії Нобеля, який теж погодився, тому що це його. Тобто це дуже багато таких складових. І маленька табличка, здавалось би, так, нічого такого особливого, але вона має дуже велике значення, і, як ви помітили, для Польщі і України. І це дуже важливо, що ви навіть в вашому питанні є вже відповідь, що таки да, що це не повісена табличка, аби щось повісити, або тому що, на по-перше, вже є вулиця Юліша Словацького. Ті, хто відкривали цю вулицю, і то дуже зробили добре діло. Тому що а коли було відкрито вулицю, ну от ми ж знаємо, що якраз було багато вулиць перейменовано в нашому місті, да, так? Да. І якраз з'явилася вулиця Юліуша Словацького. Ми мало чого знаємо про цього поета. І хотілося б про нього дізнатися більше. Можливо, ви нам розкажете сьогодні, аби теж це не була якась постать невідома для нас, для українців, для мешканців Дніпра. Да, да. Так? І щоб люди розуміли. От просто прогулюючись цією вулицею, так, бачачи оцю дошку, щоб вони знали, хто ж він такий, що це за постать. Будь ласка. Юля, направду, я не можу сказати це в короткий час. Я скажу самі головні речі. Найголовніші, звичайно. Да, да, тому так. Що кожен поет – це ціле життя, кого мене взяли. І якщо людина стала відома на цілий світ, і Юліша Словацького вважають поета Всесвіту, то розмовляти можна. Я хочу сказати, о цьому дуже добре написав генеральний консул Республіки Польща. А він, до речі, приїжджав на відкриття, так? Ну, приїжджав другий консул, але сам генеральний консул написав листа, де він тут, власне, сказав, що на польському, але я можу перетлумачити, що Юліш Словацький – це є найвидатніший польський поет 19 століття, був обдарований великим талантом і в своїх поемах і так далі. Юліш Словацький є не тільки, він був таким разом в Польщі, він жив поруч з такими поетами, як Адам Міцкевич і Красінський, і був один із поетів-пророків. В своїй творчості він писав не тільки про Польщу, але й про Україну, тому що він народився на теренах зараз вже України і відспівав саме польсько-українську природу, українську культуру і так далі. Про що писав сам Іван Франко. Mm-hmm. Тобто Юліш Словацький для України – це не стороння така людина, яка там щось про Польщу писала, ну своє там про Вісло. Ні, він саме писав про Дніпро, він захоплювався Україною, захоплювався людьми і культурою України. Це дуже важливо, тому що він не дивився на Україну як на зайве якесь чудо, а сприймав це як на велику культуру. Угу. І в своїх творах, як думка про Україну,
дума українська, да. Ну і так інші. А саме, пане Павло, а да. Для поляків, от для вас особисто, що означає взагалі те, що зараз є оця дошка, те, що поляки можуть вже знати, розуміти, що у місті Дніпрі тепер є ось відбиток, так, да. Ось такого відомого і значущого для вас поета. Ну і для нас також. Ну, для нас, для всіх. Так. То я вам скажу, що я захоплююся другими теж поетами, які я люблю, там, Шимборську, наприклад, поетесу польську, яка Нобелівські премії. Я дуже люблю Аполінера, я пишаю, я читаю Пушкіна, Лермонтова, тобто багато Бальмонта, ну, і так далі, тобто багато Шекспіра, тобто цих поетів, які я поважаю, люблю, їх я не можу, я не перелікую, бо не вистачить часу. А відносно до Юлії Заславацької, я поважаю його, що людина присвятила свої вірші саме свободі і незалежності своїй в країні. І тому сьогодні є вулиця Словацького, нема Шимборської, нема Міцкевича, слава Богу, є Леся України і так далі. Є на що звертати увагу і на що. Але Юлій Словацький більше мені притаманий в цьому тільки, що він був вісником свободи і захисником своєї батьківщини, він був патріотом. Сьогодні, сьогодні це дуже актуально для нас, це сьогодні дуже важливо для кожного з нас. А от, знаєте, пане Павло, вибачте, хотіла ще додати, знаєте, як кажуть, що ось був пророком трошки. Як зараз це можна побачити? Пророк пророки, як то кажуть серед поетів, часто зустрічаються. І серед видатних людей ми можемо почути деякі такі події чи переживання тих подій, які вони жили. Відбулося. І через 100 років ми розуміємо, що говорили нібито про наш час. Тут як вам, що вам найбільше спадає на думку зараз, говорячи про ось ці пророцькі слова цього поета? Мені здається, що події, які відбувалися в Польщі на той час, 19 століття, то це втрата незалежності Польщі. І така ж була втрата в нас. І на сьогоднішній день, що пророцтво було? Ці слова вибиті на дошці. Там свобода, як орел, летить до всіх країн. Бог вільні племена своєю ласкою, своєю героїв нагородить він. Тобто його пророцтво в тому, що всі вільні племена рано чи пізно вони стануть вільними, тому що Бог кожному з цього племені дав місце. Це в його оді. Я би навіть це написано на дощі. Сьогодні герої нагородить він, і вільні племена, вони сьогодні актуальні. В цьому я вже в цій тільки фразі я бачу велике пророцтво, що Польща має незалежність, Україна незалежна. І в цьому він бачив, що рано чи пізно кожен народ має право на самовиявлення. Хоча в цьому... Пане Павло, а чи є у Центрі польської культури твори там у вільному доступі і польських поетів, польських письменників? Чи можна прийти, почитати, взяти собі додому? Не знаю, так. Як взагалі у вас... Дуже дякую. Дуже дякую, тому що це мені не треба бити себе в груди. Ви мене питаєте, я кажу, о, я витягую. А, да. Тому що ще, може, років вже 15 пройшло, коли я відкрив, я вибачаю, що я, тому що я голова, і я мушу бути ініціатором. Тобто, ви відкрили, то добре. Так, я не можу казати, добре. Що хтось, що його не існує. Не тому, що я такий добрий. А просто дійсно, що я був ініціатором відкрити в Центральній бібліотеці на 23, зараз вона, в общем, Центральній бібліотеці відкрити поличку польську. Я зробив на цю увагу і їздив до Польщі, до генеральної консульства і так далі, просив ці книжки. І добився того, що бібліотека отримала великі нові книжки з Польщі. Приїжджали консули і так далі. І весь час, якщо ми проводили, тобто зараз наші люди, пересічні громадяни, можуть взяти. Бібліотека сама має свій архів, там, чи як це називати, базу. Тобто люди там дуже розумні і дуже дякуючі, можна все знайти, в тому числі і Юлію Словацького.
І я зараз не є пропагандистом польської культури, а я є пропагандистом взагалі культури, тобто культура для мене, я життя посвятив цьому, тому що я 14 років як поступив на актора, і до сьогоднішнього дня я саме цим займаюся, як можу, звичайно. Тому в даному я б не хотів би, щоб сприймали Юлію Шаславацького як якийсь окремий, це просто теж просто якась культура. А тому, скажіть, будь ласка, пане Павло, а якщо ось Центр польської культури, він має можливість надавати книги так, для прочитання, для ознайомлення, чи є концерти, наприклад, чи ви створюєте якісь сумісні проекти, пов'язані з наданням культурних цінностей, можливо, є там відділок, де буде хореографічне мистецтво, де музичне мистецтво можна побачити, де можна зробити обмін між Польщею, Україною, де показати щось своє. Чи приїздять до вас люди з Польщі, чи навпаки, українці можуть поїхати туди, чи як взагалі так відбувається? Так, це? Зараз коротко скажу, що да. Ми сьогодні досягли такого рівня, що у нас в центрі існує сам театр європейської драматургії. Він має своє юридичне бачення, але він належить до Центру польської культури. Театр працює, показує вистави, більше польських драматургів. І театр був запрошений і їздив в Польщу з виставою Кароля Войтили «Біля лавки ювеліра». Також ми виїжджали до Польщі і показували благодійні вистави для дітей. Ми зараз, до речі, зможемо подивитися ось той невеличкий такий відеоматеріал, так, як було встановлено дошку, взагалі про ту подію. Я думаю, що повернуся, якщо це цікаво, я відповім. Будь ласка, ми цю хвилинку подивимось і потім повернемось знову до нашої розмови з вами. Дякую. Так. Ось так відбулося таке те, що хотілося вже давно полякам. І нам також маленька така вуличка. Як маленька? Насправді вона знайома всім і там багато студентів. Переходимо до Юлія Шаславацького. Не всі знають, хто це такий. Я питав, бо на цій вулиці ми проводили виставу Юлія Шаславацького «Баладіна». Читали разом, такі є читання кожен рік з президентом. Ми дали костюми, ходили по цій вулиці, читали монологи. Це було не всі.
всі, ну, тобто, як було, так усім було. Усім сподобалося, так, але ніхто не знав, що. Да. А є люди, які, до речі, робили цю дошку і не знав, хто такий Ілюш Словацький. Каже, кожен день прохожий, не знав, хто це такий. Тобто, дуже добре ця справа, що ми згадуємо про поетів, правда? Це, ну, а як же, звичайно. Ну, це дуже, так, да, і неважливо, що, але те, що написано, то воно до нас відходить. Дивіться, навіть про нашу цю подію навіть написала газета «Кур'єр Галіційський», ну, тобто, це на польській мові газета, де вже вони відмітили цю подію, і ми отут вже є і фото, і все. Тобто, якби це не була подія, то, ну, от бачите, на ці про мене написали, ну і так далі. Тобто це люди реагують на такі події, які зв'язані з культурою, на добрі діла. Звичайно, так, да. Пане Павло, а ось те, що зараз є у нашому місті, вже і табличка, і люди знають, і про все ж про подію, з задоволенням говорили студенти, і студенти різних університетів, я бачила, що там були присутні люди з декількох університетів нашого міста також, окрім керівництва міста, окрім конкурсу, консула, так, який приїжджав, так. Багато людей було з вашої організації. Тобто, насправді, подія так зачепила на сьогодні. Ну, да, було так? Костюм. Ну, і наостанок. Люди одягли на себе костюми, на все стояли. Українські і польські, так? Да, і польські, і українські, ну, звичайно. Тобто, якби, і написано, перше, що написано, перший раз в нашому місці є, де написано польський, є вообще, ну, написано польський на польському язику, а то поруч український, польський язик. Ну, просто нема ніякої надписи у нас на польському. Ніхто не приїхав з поляків, нічого не написав на стіні. А тут дуже поважно, це дуже приємно. Для поляків це дуже приємно, бо це є місце, де написано на їх мові. Це їх дуже вражає. Скільки поляків у Дніпрі живе? Ну, я не знаю, не перерахувати. Дуже багато ніхто не але вам вважає себе, що вони українці, дивіться. Ви себе українцем вважаєте чи поляком? Я весь час писав українцем, незалежно. У нас було модно бути всіми росіянами і їхати до Москви. Столиця була в Москві. Якщо ти не знаєш російської мови, не вмієш говорити по-московськи, то якось тобі немає, ти можеш не думати про якесь майбутнє. І незалежно від того, я завжди казав, що я українець, тому що народився в Україні, а поляком став себе відчувати, як почав читати Юлюша Словацького, да, як почав. Ну, у вас коріння польське ж є. Ну, звичайно, так. Да. Ви... Моя мама народилася в Польщі, жила там по війні, просто лишилися, вони лишилися цієї дома, лишилися. Це така довга, багата історія, і комуністи забрали це помешкання, тому що дід воював проти комуністів. Ну, це політичні речі і так далі. Да. Ну, звичайно. Найголовніше, що ви почуваєтесь як українцем, так і поляком одночасно, да, і це дуже це добре. Дуже... І вам, і бачите... важко, тому що ми знаємо історію. Я завжди кажу, що ми цей міст між вами, саме найкращий, тому що ми не зрадили, вони там, не там. Так. От, да. Ну що ж, отак, сьогодні в нашій студії Павло Скурський був, і добре, що ми сьогодні говорили про таку чудову подію, яка відбулася все ж у нашому місті, тож всього найкращого хочеться побажати Центру польської культури у нашому місті, щоб він розвивався, ну і радував нас різними ось такими культурними, да, подіями. Тож з задоволенням будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.